У фітнес-клубі «Спортлайф» пройшов чемпіонат України зі сквошу, організований разом з Федерацією сквошу України. У турнірі взяли участь як любителі гри, так і професіонали. На сьогоднішній день сквош не лише модний вид спорту, а ще й активний відпочинок та запорука міцного здоров'я. Цей ракетний вид спорту спрямований на бажання отримати гарну фізичну форму за найменший проміжок часу. А ще сквош допомагає розвивати одночасно швидкість, спритність, гнучкість та витривалість. А ще це приємне проведення вільного часу. Спортлайф Протасів Яр запрошує вас на новітніші корти для сквошу. У Спортлайфі на даний момент самі нові і найкращі корти на Україні. Тому вибір був зроблений іменно в пользу Спортлайфа в проведенні чемпіонату України. На цих кортах тепер тренується і національна збірна України зі сквошу. Щоб ви не обрали професійні перемоги чи любительський сквош, задоволення та гарний настрій вам забезпечені. Якщо ви займатиметеся сквошем вперше, скористайтеся порадами професійних тренерів «Спортлайфу». Тренировка на начальном этапе должна быть с тренером, потому что вид спорта новый, его мало кто знает, как правильно в него играть, правильную технику, правильное передвижение, даже правила. Поэтому начинать надо всегда с тренером. Але вже після одного інструктажу можете сміливо займатися сольно чи в компанії друзів. До речі, за одну годину гри у сквош гравці втрачають до 2 кілограмів маси тіла. Американський журнал Forbes за результатами таких показників, як вплив спорту на серцево-судинну систему, силу м'язів та кількість використаних калорій, визнав сквош найздоровішим видом спорту. Тому не варто відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Спортлайф вже відчинив двері для прихильників сквошу.